розслідування. Археолог Ярослав Ярошенко розповідає, що знахідки, які зробили під час археологічних розвідок минулого року, це типові речі для 19 століття. Вони свідчать про те, що тут була церква. Ці знахідки були зроблені минулого року. На цьому ж місці ми проводили шурфування, тобто виявляли наявність або відсутність тут певного об'єкту. І те, що ви тут бачите, звісно, що це не золото, похизуватися тут особливо не бачимо, але це артефакти, різноманітні залізні вироби, підкови, прикраси, натільні хрестики, які безпосередньо були знайдені тут. Сподіваються, окрім фундаменту церкви Святого Лазаря, знайти могилу Олександра Поля, говорить начальник експедиції Дмитро Тесленко. Ми виходимо на рівень давньої поверхні, ну це поверхня 19 століття. Ми її зачищаємо повністю, виходимо на фундамент цієї церкви і фіксуємо повністю всі споруди, які знаходяться на цій залишки тих споруд, які знаходяться на цьому рівні. Далі ми фіксуємо всі існуючі перекопи. Ну, ви ж розумієте, що якщо ми говоримо про могилу, то це яма. Ми фіксуємо контури всіх ям, всі ці ями досліджуємо. Ну, а далі будемо дивитися, як нам пощастить. Протягом 2 місяців планують розкопати весь фундамент церкви. Дмитро Леонідович каже, що через тиждень вже буде на що подивитись. От зараз ми будемо двигатися в цьому направлінні, уберемо от цей ґрунт його, і будемо виходити на угол. От ми зараз стоїмо на углу, на углу фундаменту. За словами міського голови Бориса Філатова, розглядають варіант становлення на місці церкви меморіального пантеону почесних громадян міста, які поховані в парку. Вночі розкопки охоронятимуть. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.